Здавалося б, європейське місто, керівники якого неодноразово заявляли про перевищення бюджету, але чомусь його жителі змушені роками страждати через відсутність належних комунікацій. Якось, до прикладу, туристичний мікрорайон Паланок. Місцеві скаржаться, тут ще ніколи не було асфальтного покриття та каналізаційної системи. Покриття немає, болото, машину не можна помити, виїхати не можна, стоків нема. Все тече у двір. Подивіться, люди заїжджають сюди. Я їх розумію, у них дорогі машини, вони хочуть піти потім. Ну чого я за свій труд, який я тут налаштовую, маю заїжджати, бо немає основної дороги. Асфальту ніколи не було, у Двойнищі не було тут асфальту. Ми самі завозили, ми тут йде, то 20 машин завезли, кожен перед своїм домом. Місцеві розповідають, цими вулицями не те, що пішки не можна пройти. Тут навіть вантажні автомобілі падають через метрові ями. Якраз де ми стоїмо, якраз мусорна машина була на праву сторону перекинута прямо у мою хату. В сторону моєї хати я боялася, що вона бідна перевернеться і хижу мені подопре. Декілька місяців тому працівники водоканалу почали проводити тут каналізаційну систему. Однак, за словами місцевих, все, що вони зробили, так це перерили ще більше дорогу і залишили все у такому стані. Пройшло вже більше півроку, але й досі ні доріг, ні каналізації, ні робочих. Ну а тепер що зробили і лишили? Та вже би хоч би далі щось зробили, або хоч би ті ями, щоб хоч може транспортом, щоб прийшли. О, люди живуть, далі лишають транспорт і цятуй. Тендеран виграв один, а другий мав виграти другий. Діло пішло в суд, протягнулася справа. Ми 2 роки терпіли, доки нам всю грязь тепер і зроблять. Будівельники роблять, водоканал робить, але як робить, видите самі, яка робота, який результат. Обурює такий стан справи пані Надію. Жінка каже, у той час, поки чиновники займаються замилюванням очей, роками виділяючи мільйони гривень на різні об'єкти у центрі міста, у мікрорайонах люди страждають, але на їхні проблеми ніхто не реагує. Люди платять податки, люди наші мукачівські не прийшляки з якоїсь держави другої, що ми індійці або що, але це є некрасиво. Бо хай би прийшли сюди, от приходив Розумков, та не треба вести їх було в поліклініку, а сюди, в роддом, де грязь, де болото. Ще одна ДТП за участі вантажівки трапилася і на сусідній вулиці. І знову ж таки виною всьому відсутність асфальту та метрові ями. І вчора машина їхала, та тут це перевернула в тому. Мусор не забирають, кажуть, що а платимо за мусор. А правда, мусорна машина, вона куди піде? Подивіться, свої маємо машину, нікуди і вийти не можемо. Фінансовий аналітик Іван Білащенець каже, стан доріг у мікрорайоні Паланок – це яскравий приклад роботи міської влади в цілому. Чому не запитати керівників, які несуть відповідальність за таку якість роботи, за такий стан доріг, із тих керівників, які свою недолугою роботою показують нашим мешканцям, як не повинні керувати ті люди, які сьогодні при владі. Місцеві у свою чергу додають, якщо через 2 тижні ситуація не зміниться, планують виходити на протест, адже терпіти такому стану справ уже нема сил.